Сьогодні ми поговоримо про зміни до паспортів бюджетних програм в процесі виконання місцевого бюджету. Розглядаючи законодавчий аспект цього питання, слід зазначити, що відповідно до частини 2 статті 20 Бюджетного кодексу України паспорти бюджетних програм є особливою складовою програмно-цільового методу у бюджетному процесі. Саме у паспорті бюджетної програми містяться характеристики бюджетної програми відповідно до бюджетного призначення, встановленого рішенням про місцевий бюджет та цілей державної політики у відповідній сфері діяльності, реалізацію якої забезпечує головний розпорядник. Правила складання паспортів бюджетних програм місцевих бюджетів та звітів про їх виконання затверджені наказом Мінфіну від 28 серпня 2014 року за номером 836. Цим наказом затверджено також форму паспорта бюджетної програми та форму звіту про його виконання. Слід зазначити, що в період дії воєнного стану до бюджетного законодавства вносились зміни, проте названі правила не змінювались. За загальними правилами, протягом 45 днів з дня набрання чинності рішення про місцевий бюджет головний розпорядник розробляє та затверджує за погодженням з місцевим фінансовим органом паспорт бюджетної програми. Затверджений паспорт бюджетної програми має відповідати рішенню про місцевий бюджет на відповідний бюджетний період, бюджетному розпису, крім випадків внесення змін до паспортів у разі внесення змін до спеціального фонду кошторису бюджетної установи в частині власних надходжень, порядкам використання бюджетних коштів, а також правилам складання паспортів бюджетних програм. Період дії воєнного стану до місцевого бюджету можуть вноситися зміни протягом бюджетного періоду. За цих обставин паспорти бюджетних програм мають бути приведені у відповідність до вимог законодавства. На законодавчому рівні чітко визначений перелік підстав щодо внесення змін до паспортів бюджетних програм. Такими підставами є прийняття змін до рішення про місцевий бюджет, які призводять до зміни інформації та показників, затверджених у паспортах бюджетних програм. Передача бюджетних призначень від одного головного розпорядника до іншого. Передача нерозподілених бюджетних призначень на визначену в рішенні про місцевий бюджет мету між головними розпорядниками. Перерозподілу видатків за бюджетними програмами у межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених головного розпорядника. Прийняття відповідних рішень щодо внесення змін до чинних порядків використання бюджетних коштів, які призводять до зміни інформації та показників, затверджених в паспортах. Прийняття нормативно-правових актів, які призводять до зміни інформації та показників, затверджених у паспортах. Внесення змін до розпису місцевого бюджету, які призводять до зміни результативних показників бюджетної програми. А також внесення змін до спеціального фонду кошторису бюджетної установи в частині власних надходжень бюджетних установ, що призводять до виникнення нових напрямів використання бюджетних коштів. Слід зазначити, що зміни до паспортів бюджетних програм вносяться шляхом затвердження їх у новій редакції.